Ми продовжимо. Цю пісню ми би хотіли присвятити тим людям, які захищають кордони нашої держави, нашої країни. Ну і заодно хотілося присвятити цю пісню вам, бо ви знаходитесь дуже близько, за вами вже війна. Вона дуже всім набридла, вона рано чи пізно закінчиться. Ми цього всі дуже хочемо. І перемога буде за нами, бо це наша земля. Слава Україні! Чуваки, злі хвилини, вещую життя. А й все закінчується боком, тут не страшно з другом богом. Так молюся поруч, йде війна. Спаті, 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 сниться, як прибила. Спаті, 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 сниться, як дістала ця війна. Я чую, я чую, змін, коли кінчаються слова. Сльози замінили ночі, і новий день на старим життям. І так не буде, так же досить, правда нам таким виносить, чи сором має, є лише життя. Здуваю з тебе крахи, страху немає.